Красиве тіло, гарне самопочуття та активний спосіб життя – цього прагнуть дедалі більше українців, особливо молодь. Та якщо у столиці досить велика кількість місць для тренувань, то в інших містах потреба зростає, особливо в районах мешкання молоді. За цією тенденцією відкривають нові фітнес-клуби. «Спортлайф Південний – це вже другий фітнес-клуб мережі «Спортлайф» у місті Черкаси, відкриття якого робить ще більш доступним для занять фітнесом. Тож ми сподіваємося, що стане ще одним улюбленим місцем для мешканців Черкас. У мережі толерують соціальну відповідальність, доступність спорту для різних верств населення, а також підтримку розвитку спорту на міжнародному рівні. Соціальна відповідальність для мережі фітнес-клубів – це, в принципі, основний із засад роботи. Тому ми розуміємо, наскільки важливо дати змогу займатися фітнесом тим верствам населення, які дійсно цього потребують. Неможливо побудувати повноцінне суспільство без розвитку спорту. Рух – це життя і шлях до успішності, вважають прихильники здорового трибу життя. А їх в Україні вже чимало.